Ми раді, що приїхало дуже багато гостей, ми дуже раді, що вони відвідують Чернівці, тому що це є популяризація Чернівців. Ну і хочу сказати, що, звичайно, чернівчанам, гостям Чернівців буде цікаво подивитись такий, ну, зовсім непересічну подію в спорті. Чернівці – це трек with a big tradition. Траса хороша, 1750 метрів. Фактично вона пісочна, і тому треба буде її поливати протягом змагань, щоб для гонщиків було достатньо. Загалом це те, що траса, оскільки вона пісочна, вона буде вибиватися під час змагань. І ми маємо не тільки чемпіонат світу, ми маємо чемпіонат Європи. Класі 65-85 сантиметрів. Подивимося, наскільки маленькі хлопчики будуть їздити після великих і потужних мотоциклів. Тобто, але траса досить складна, особливо для дітей, для класу чемпіонату Європи. Чернівці – єдине в Україні місто, яке приймає офіційні змагання рівня чемпіонату світу. Тобто, по суті, за всі роки незалежності ми єдине місто, яке приймає такого рівня змагання. Чемпіонат світу під егідою Федерації мотоспорту світової, до якої входить 108 країн, це, по суті, отакий от ексклюзив, який має наше місто. Time pleasure to... Я рада бути знову в Україні. Ми другий раз в Чернівцях, перший раз у 2011 році були тут. І сподіваємося, що змагання пройдуть добре з всіма підготовками і організацією, і ми будемо мати справді незабутні змагання. Чернівці досить відомо. Місце проведення, оскільки чемпіонат світу з колясками кожного року проводиться, і взагалі Стоунсетна Федерація намагається проводити змагання в кожній країні, але вони вибрали Чернівці саме тому, що ми добре відомі за чемпіонат світу з колясками, і як ми проведемо змагання одиночних мотоциклів. Від Стоунсетна Федерації запрошуємо всіх відвідати чемпіонат світу на цими вихідними, і не тільки тому, що це чемпіонат світу, а тому, що це юніорський чемпіонат Європи, і гонщики, маленькі гонщики 65-85 кубічних сантиметрів також приєднаються на ці змагання, тобто, звичайно, ви побачите незабутні змагання, тому приходьте. Потрібна підтримка глядачів, я думаю, що враження будуть незабутні. Окрім того, чемпіонат Європи, який буде серед юніорів, клас 65-85 кубічних сантиметрів, вік спортсменів від 9 до 12 років і від 11 до 14 років. З 14 років вже беруть участь в чемпіонатах світу, тому спортсмени в цих класах фактично їдуть так, як дорослі.